Вийшло оновлення прошивки буквально кілька днів тому. На офіційному сайті, на жаль, цього оновлення скачати неможливо, воно нічого не показує. Пише, що йдіть лісом. Що воно пише? Неможливо завантажити досягнуто ліміту трафіку. Причому така помилка висить, висить кілька днів і вона, ну, будь-який файл, ви звідти не можете скачати. Ну, Більш за все, якась проблема на сайті. Але китайці прислали мені цю прошивку, я її виклав в телеграм-чаті. Беріть, скачуйте, користуйтесь. Всередині архіву ви знайдете як саму прошивку, так і завантажувач. Для запуску бутлодера затискаємо кнопку вниз, натискаємо червону кнопку. Все, бутлодер запущено, підключаємо. Комп'ютер бачить його на Com 16, обов'язково задаємо шлях до нашої прошивочки і натискаємо кнопочку прошивати. За секунд 20 він прошився і просто вимкнувся. Вмикаємо, вмикається все добре. Заходимо в інструменти, можна відкалібрувати. В принципі, я не розумію, навіщо калібрувати прошивка. Не думаю, що калібровки знесла. Але три короткі контакти, закорочуємо першу, другу, третю ніжку і запускаємо калібрування. Ну що ж, перша друга ніжка. дивимось, як він почав міряти ESR. Може щось змінилося. 680 мкФ, Показує 666 мкФ, 0,20 Ома ЄСР, що трішки відрізняється від попередніх вимірів. Перша, другий, перший другий контакт. Давайте ще раз запустимо. 0,21 Ом, дуже дивно. Перший третій контакт. 0,20 Ома 665 мікрофарад. Да він сьогодні класно міряє. Бо вчора видавав незрозуміло що. Друга, третя ніжка, запускаю. 0,27 Ома 667 мікрофарад. Ну, фігня якась по повній програмі, бо хоча давайте я зроблю дещо. Вимикаємо, вмикаємо. І от вам здрастя. Після вимкнення і ввімкнення він ESR показує 0,06 Ом на першій трішки, третій ніжки на друг, першій другій ніжки. Покаже теж якусь обов'язкову фігню. 009 Ома. Друга третя ніжка, дивимося, що покаже. 004 Ом. Ну просто. Як ви бачили, ЄСР він краще міряти не став. Якщо підключити конденсатор до першого, другого, першого, третього та другого, третього контакту, то буде значення абсолютно відрізнятись. І справа в тому, що після перепрошивки і калібровки він показує однакові значення при такому з'єднанні, а потім починається якась лажа. При вимірюванні діодів показує тепер ємкість переходу 0,7 В падіння напруги на такому діоді це норма рфз 44 н по паспорту в нього 22 мільйома, РДС RDS показує 180 млн. Ємність переходу, там CISS показує максимум 1800. пікофарад, показує нам 1,77 нанофарада. RF9640 П-канальний MOSFET по паспорту 0,55 Ом. Тут він показує 0,26 Ом. Можна використовувати цей девайс як тестер компонентів, але технічні характеристики він все рівно досить неточно вимірює. Але якщо компонент буде зломаний або пробитий, наприклад, транзистор, то буде показувати резистори, конденсатори, ну і ще якусь лобуду. В режимі зцелографа з виходу DLS буде йти 1 кГц сигнальчик, і можна буде відкалібрувати викритку, яка була в комплекті з щупом, відкалібрувати, щоб сигнальчик був красивий. Я намагався це зробити, але сигнальчик абсолютно не змінився, то в мене є підозра, що лишній раз калібрувати його теж сенсу немає. Купувати другу версію точно сенсу немає, це однозначно краще, ніж друга версія. Можна придбати її на офіційному сайті, є не на офіційних сайтах. Зараз знижка буде 2-4 бакси, знижка, тобто можна взяти за 45 баксів. Я обов'язково скину посилання на цей сайт, бо тут є мембер прайс, але Price для кожного буде відрізнятися. Я купую багато, у мене аж 38 баксів прайс, чудовий прайс для такого девайсу. Магазинчик сумнівний, 131 Fall я бачу, що три замовлення у них вже доїхали. Ризикувати чи не ризикувати, вже вирішуйте самостійно. В коментарях дуже багато було порад з приводу DSO 1511 від компанії z way зелений або жовтий міряє він до 120 МГц, 500 Мегасемплів, це теж непогано для портативного осцилографа. Ну і зараз можна його взяти на 4, ну 54 бакса. У того ж самого ZV є 2511 моделька, вона трішки цікавіша, ну, правда, і, і трішки й дорожча. Якщо знайдете щось нове в цій новій прошивці, напишіть в коментарях, бо за кілька хвилин виявити це майже неможливо. Ну, в принципі, на сьогодні все, до нових зустрічей.